Двоє людей травмовані внаслідок вибуху гранати у місті Кам'янському на Дніпропетровщині. Близько 6 ранку до зали гральних автоматів увійшли двоє невідомих і вимагали гроші, погрожуючи гранатою. Працівники закладу спробували їх зупинити, тоді один з нападників утік, інший кинув гранату. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Розбій». Нападникам може загрожувати до 15 років позбавлення волі.